Мої вітання в прямому ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад та мову жестів Ольга Рибак. Говоримо сьогодні про те, як реалізовується право пільговиків на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Говоримо ми сьогодні з гостем нашої студії Сергієм Шепарєвим. Доброго дня. Доброго дня. Пан Сергій – начальник управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради. І для початку хочу нагадати телеглядачам, що ми доступні у соцмережах Facebook, тому ставте там ваші питання, а також телефонуйте у студію, номера телефонів бачите на ваших екранах. А ми починаємо. Почну з тих подій, які відбулися цього тижня, і одна з них – це була все ж таки та, що після проведеної службової перевірки звільнили водія маршрутки, який відмовив у пільговому проїзді дитини загиблого учасника антитерористичної операції. Був такий факт, так? Так, був такий випадок. Це було на 35-му маршруті. Дійсно, за результатами розслідування, керівництвом адміністрації фізичної особи підприємства Марценюка було прийнято рішення, і відповідно був створений наказ про звільнення даного водія за даний випадок. Пане Сергію, але чому водії громадського транспорту відмовляють пільговикам у проїзді? Річ в тому, що робота по перевезенню пасажирів пільгової категорії, вона на сьогоднішній день проводиться в місті Хмельницькому. Проте проблема, вона загальнодержавна. Це проблема, яка не виникла сьогодні в місті Хмельницькому, це проблема, яка виникла на рівні держави. І основною її причина – це, по-перше, то, що з 2017 року, враховуючи закон, який був прийнятий про внесення змін до Бюджетного кодексу України, відшкодування за право пільгового проїзду було перекладено на функції місцевих органів. І до того часу кожного року з державного бюджету надходило відшкодування на місцеві органи, відшкодування за пільговий проїзд. З 2017 року вже, ну, безпосередньо будемо говорити за наше місто, з 2017 року вже повністю відшкодування пільгового проїзду було передбачено місцевим бюджетом, міським бюджетом. І так фінансування, по-перше, це було Хмельницького комунального підприємства, яке в свій час фінансувалося з державного бюджету, відшкодування за пільговий проїзд, воно вже почало здійснювати з міського бюджету. Але за 2017 рік перевізникам пільговий проїзд було відшкодовано? Ну, пільговий проїзд був частково відшкодований. Річ в тому, що дійсно з кінця 2016 року Хмельницькою міською радою було прийнято положення про відшкодування пільгового проїзду автомобільним перевізникам, які здійснюють перевезення в місті Хмельницькому. Дане положення передбачало розрахунок відшкодувань по класу транспортних засобів. І це було на великих автобусах, ну, на сьогоднішній день діє. На великих автобусах передбачається відшкодування за 5 пільгових місць, за оберт. На середніх автобусах передбачається за 3 пільгових місця, і на малих транспортних засобах передбачається 2 місця. Проте ця сума, вона була передбачена, на рік передбачалося 5 мільйонів, і в цьому році ми також було затверджено 5 мільйонів на 2018 рік на автоперевезення. Ця сума, навіть якщо з розрахунку по кількості місць в транспортних засобах і по виконанню графіків руху, по суті, вона складає 1/5 частину за рік. Але фінансування було? Але фінансування відбувається. Тоді в мене все ж таки питання, то чому водії громадського транспорту відмовляють пільговикам у проїзді? Ну, ситуація в тому, що, то, про що я і кажу, що це часткове відшкодування йде. Повне відшкодування на певних маршрутах, взагалі на маршрутах міста, з міського бюджету, це дуже велика сума. По розрахунках, я кажу, на автоперевезеннях це йде навіть тільки по 2-3-5 місця, це йде 25 мільйонів з розрахунку. Ну, це не означало, ми не приймали рішення щодо обмежень безпосереднього перевезення пільгових категорій. Проте траплялись випадки, коли дійсно на автобусних маршрутах в певний час руху складалось таке, що в транспортному засобі знаходилося, звичайно, не 2 пасажири, не 5 пасажирів, а доволі більше пасажирів. Так, але все ж таки, водій і пасажир
міськвиконком і перевізник. Чому водії відмовляють? Річ в тому, що взагалі іде ситуація в тому, що в нас перше право на пільговий проїзд надається на державному рівні. Є безліч нормативних актів, які надають право на безкоштовний проїзд. Проте є навіть от в 2014 році був прийнятий такий закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів. І прикінцеве положення даного закону, це від 28.12.2014 року, от, і прикінцеве положення взагалі залишає право на пільговий проїзд лише інвалідам першої та другої групи, дітей-інвалідів, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, учнів із малозабезпечених сімей та осіб, які їх супроводжують, і які супроводжують інваліди першої групи, ну і учасників бойових дій. Даним же ж законодавством, законом було передбачено, надано, точніше, доручення Кабінету міністрів України у місячний строк з дня набрання чинності даного закону внести корективи, тому що то, про що я казав, що право на пільговий проїзд надається не одним законом. Це є закон про соціальний статус ветеранів, це є про соціальний статус осіб з інвалідністю, це є про учасників Чорнобильської катастрофи, бойових, ну, членів загиблих, людей бойових дій. Тобто категорії в нас загалом іде понад 42 категорії пільгових, які мають право на безкоштовний проїзд. Відповідно до цього законодавства у нас залишається 8 категорій. І решта нормативних актів, вони не приведені у відповідність. І саме тому от є така колізія, тому що… Але на рівні міста. Ну, на рівні міста. У нас міста, є програма, яка надає цим людям пільгове, право на пільговий проїзд? На рівні міста, я договорю свою думку, річ в тому, що на державному рівні навіть не було передбачено право пільгового проїзду для членів загиблих учасників АТО. Саме тому… По суті, в минулому році ми звернулися до управління праці соціального захисту для внесення відповідних змін до положення про відшкодування пільгового проїзду. І на минулій сесії додатково прийняли на міському рівні право безкоштовного проїзду отримали члени сімей загиблих учасників АТО. Це про те, про що я казав. Далі. Члени сімей загиблих ветеранів війни, вдови, вдівці військовослужбовців, її діти, члени сімей військовослужбовців, які загинули чи потрапили безвісті під час проходження військової служби. Це ті питання, які на сьогоднішній день виникали, тобто створювали колізію. Тому що на державному рівні, по суті, дані категорії вони не були визначені, як їм не надавалось право на пільговий проїзд. Друга сторона – моральна. Моральна сторона, звичайно, саме враховуючи моральну сторону, ми і було прийнято рішення про звільнення даного водія з автобусного маршруту. Проте вже на сьогоднішній день ми ці зміни внесли. Питань в нас не виникає, тому що, відверто кажучи, за два роки, тобто за той час, як в нас на Сході проходять бойові дії, є дуже багато нюансів стосовно права пільгового проїзду. Нюанси – це, перше, ті, що військовий комісаріат надає посвідчення. Військовий комісаріат надає посвідчення, і дане посвідчення потрібно зареєструвати в управлінні праці соціального захисту. Чому? Тому що те посвідчення, яке надає військовий комісаріат, воно, по суті, це йде корочка, навіть без фотографії, яка ідентифікує лічність, тобто особу громадянина. І певні категорії, вони також не були передбачені на державному рівні, як категорія, яка має право на пільговий проїзд. Тому ці нюанси ми виправили. Зараз ми прийняли це положення, додатково внесли зміни в дане положення. Ну і, по суті, також ми внесли зміни другим пунктом. Це те, що у разі 5 порушень
протягом місяця. Про відповідальність перевізників ми ще поговоримо, але я хочу все ж таки уточнити те питання, з якого я починала. Після тої інформації, яку ви тільки що донесли до нашого глядача, ми можемо говорити про те, що водій тепер не має права відмовити пільговику у проїзді? Тим категоріям, які на сьогоднішній день перераховані. 44 категорії. Ну, повністю 44 іде в нас відшкодування по кількості місць. Зрозумієте правильно, якщо зараз 44 категорії зайдуть в один автобус і автобус... Тобто оця кількість місць зберігається? Кількість місць однозначно зберігається. Єдине, на сьогоднішній день ми просимо громадян міста зрозуміти ту ситуацію, яка склалася, тому що, відверто кажучи, не винен не пасажир пільгової категорії, якому державою гарантовано право на пільги, не винен не той же перевізник, який також здійснює свою підприємську діяльність і хоче з цього мати зиск. І, по суті, фінансове становище, навіть, я так скажу, міського бюджету, якщо ми будемо покривати повністю весь пільговий проїзд, це дуже великі кошти. І на сьогодні у нас в місті Хмельницькому орієнтовна кількість пасажирів пільгової категорії, вона складає 80 тисяч. 80 тисяч ну, у місті? Це так, орієнтовна кількість, тому що це за інформацією управління праці соціального захисту, за інформацією пенсійного фонду. Тобто третя частина населення міста має право на пільговий проїзд. Дякую, пане Сергію. Я хочу нагадати телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови телефоном, який ви бачите на екранах, а також у соцмережах ставте свої питання у коментарях і почуєте відповідь у прямому ефірі. А ми запитали в юриста, що говорить про проїзд пільгових категорій буква закону. Давайте подивимося це у наступному матеріалі. Законодавство не ділить абсолютно перевізників на приватних, комунальних, державних. Будь-який перевізник, він зобов'язаний дотримуватись норм законодавства. Якщо ми звернемося до закону України про автомобільний транспорт, здається, стаття 37, зобов'язує перевізників здійснювати пільгове перевезення пасажирів. Стосовно того, що є там пільгові місця, їхня кількість, я такого в діючому законодавстві не зустрічав. І думаю, що воно не передбачено. Це вже якийсь, скажімо, вихід з ситуації. Чому? Тому що поряд з тим, що перевізники зобов'язані перевозити, їм кореспондується обов'язок держави щодо компенсації оцих витрат на перевезення пільгової категорії пасажирів. Тому і видно, є така, скажімо, як консенсус чи якась така порозуміння між перевізниками і владою щодо встановлення кількості пільгових місць. Хоча, знову ж таки, закон цього не передбачає. Отож, пане Сергій, прокоментуєте? Ну, був затронутий закон України про автомобільний транспорт. Так, законом України про автомобільний транспорт перевізник зобов'язаний здійснювати перевезення пасажирів пільгових категорій. Але також закон України про автомобільний транспорт передбачає замовнику, тобто міській раді, відшкодування збитків за здійснення пасажирських перевезень пільгових категорій громадян. Пан от Сергій, от в чому і колізія йде, тому що повністю компенсувати збитки з міського бюджету за перевезення пасажирів пільгових категорій міський бюджет не потягне. Дякую. У нас є на зв'язку глядач, давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Я по поводу таких пільгових перевезень. У мене є пропозиція витрачати перевізникам ці кошти на пільговиків. Чому за це в бюджету там по 80 чи по 90 гривень не додати цим категоріям? І тоді, будь ласка, заходьте і їдьте на будь-якому транспорті. Дякуємо за ваше питання, пан Сергій. Ну, монетизація пільг – це найкращий вихід. Це єдиний вихід, який, по суті, постійно... Я не думаю, що тільки з міста Хмельницького. Це всі міста постійно надають свої пропозиції до внесення змін до законодавчих актів. І саме перше, стосовно в пасажирських перевезень, саме найперше – це питання адресної допомоги або монетизації пільг. Чому? Тому що, якщо держава визначає право на пільговий проїзд, держава повинна визначитись або кількість поїздок і, відповідно, надати громадяну ті кошти для того, щоб він витрачав безпосередньо на перевезень. На сьогоднішній день держава зробила заручниками безпосередньо
місцеві органи і зробили безпосередньо заручниками перевізників. Пан Сергій, дивіться, ми живемо в одному місті. І всі проблеми, а вони завжди є, але ми ж маємо їх якось вирішувати. Я хочу від вас почути, все ж таки, коли відмова водія провести пільговика є виправданою? Ну, по-перше, відмова водія може бути у разі відсутності в салоні транспортного засобу вільних місць, передбачено заводом виробником. Якщо навіть взяти по транспортним засобам малої місткості, це при відсутності сидячих місць. Добре, і також має бути в наявності документ, який посвідчує? Ну, звісно, обов'язково посвідчення, встановлено зразка, яке надає право на проїзд. Це повинно бути обов'язково при проїзді. Дякую, у нас є ще один дзвінок. Давайте почуємо питання нашого глядача. Добрий вечір. Да. Ми вас чуємо. Я інвалід дитинства. Чи маю я проїзд на безплатний проїзд в нашому громадському транспорті? Дякую, ми почули ваше питання, пан так. Сергій. Дана категорія також має право на безоплатний проїзд в громадському транспорті. Ну, я вже повторюю, що понад 42 категорії вони мають право на пільговий проїзд. Добре, тепер за моральну сторону. Ми вже говорили з вами сьогодні. Взагалі спілкувались про те з перевізниками, як вони до водія мають доносити інформацію, щоб таких колізій не було? Адже моральний аспект нас також впливає, і є скарги на те, і навіть я бувала свідком, коли водії просто навіть не звертають увагу, яким тоном, якою мовою вони відмовляють. Ну, річ в тому, що роботу з перевізниками ми завжди проводимо, і постійно ми проводимо роботу безпосередньо із самими водіями. Дана інформація постійно доноситься. Всі зміни, які, до прикладу, ті зміни, які були прийняті до положення, вони також були доведені до перевізників, відповідно, вони були доведені до водіїв. На сьогоднішній день в нас робота поставлена таким чином, що ми від перевізника вимагаємо в обов'язковому порядку в години пік дотримання цих кількості місць, які у нас передбачені положенням. Це в обов'язковому порядку. Тобто в інший проміжок часу, це коли не години пік, по можливості брати більше пасажирів. Тому що ми розуміємо, що є деякі віддалені мікрорайони, які не мають тролейбусного сполучення, і там ситуація у нас на сьогоднішній день найгірша. Крім того, ми вивчаємо пропозиції стосовно встановлення в громадському транспорті валідаторів для обчислювання пасажирів за банківськими картками. І дана ж система буде дозволяти можливість здійснювати облік пасажирів безпосередньо пільгових категорій. Це ж основне питання, оскільки міська влада виходить всліпу, відшкодовує ці кошти. Насправді ніхто не знає, скільки пільговиків проїжджає у цьому транспорті. Чи бере їх водій? На сьогодні ми встановлюємо коефіцієнт. Кожний півроку ми по Хмельницькому комунальному підприємству «Електротранс» ми проводимо обстеження пасажиропотоку, визначаємо середній коефіцієнт пасажирів пільгових категорій і, відповідно, по цьому йде відшкодування. Щодо пасажирів, які користуються автомобільним транспортом, у нас також минулого року ми проводили і обстеження пасажиропотоку, саме тому і така кількість, вона, в принципі, мінімальна кількість була встановлена, тому що, по суті, із наявного пасажиропотоку, в середньому виходить, що 20% дійсно користуються правом на пільговий проїзд безпосередньо в автомобільному транспорті. Також стосовно даної системи, яку ми хочемо запровадити, ми зараз дійсно вплотну займаємося вивченням можливості встановлення. Вже, по суті, Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» повинно запроваджувати найближчим часом, ми будемо встановлювати в електротранспорті валідатори. Валідатор буде надавати можливість розрахуватися за проїзд банківською карткою, як я вже повторився. Крім того, пасажирам пільгових категорій через управління праці соцзахисту або через пенсійні картки ми будемо також надавати картки, які будуть давати їм змогу на безкоштовний проїзд. На безкоштовний проїзд і безпосередньо
ми будемо бачити кількість пасажирів, які користуються даними картками. Пільгами. Так, у нас є на зв'язку ще один глядач. Давайте послухаємо питання. Добрий вечір. Добрий вечір. В мене дочка інвалід другої групи. Часто вона їздить, рано і ввечері на роботу вона їздить 46А. І ні одного разу їй не дозволили безкоштовно їхати. Вона показує посвідчення, але на тому і закінчується все. Дякуємо, ми почули ваше питання. Ну, по-перше, потрібно звертатися у випадках необґрунтованої відмови в пільговому проїзді. Потрібно звертатися в управління транспорту та зв'язку. За телефоном можна 79 55 77 або 79 55 25. Ну і адреса Сковорди, 12, знаходиться наше управління, де також можна написати письмову скаргу. І по випадку, по кожному випадку, яке надходить звернення, яке надходить до управління транспорту, ми розбираємося і приймаємо відповідні рішення. Пан Сергій, на сесії також було, ви вже почали про це говорити, посилену відповідальність за необґрунтоване обмеження пільгових категорій у проїзді. Які саме? Ну, саме в нас прийнято у разі 5 порушень у перевезенні пільгових протягом місяця, відшкодування на даний маршрут не передбачається. Добре, ми маємо таку... Такий факт, що люди взагалі не так часто звертаються з заявами, тобто вони не хочуть на це втрачати час, ми побачимо це у наступному коментарі. Тобто ви зараз можете сказати глядачам, що чим більше звернень з таких обґрунтованих, питань? Обґрунтованих. Якщо звернення обґрунтоване, я ще раз наголошую. Добре, а як його обґрунтувати, як зафіксувати, що робити у тому випадку, коли водій необґрунтовано не надав право проїхати у транспорті, як це потрібно зафіксувати, що потрібно зробити для того, щоб потім скаргу прийняв? Ну, по суті, звернення іде від громадянина, ми не слідче управління, ми слідчих перевірок не здійснюємо. Якщо звернення йде від громадянина, ми проводимо перевірку факту встановленого. Це дуже просто перевірити. Якщо на кінцевій зупинці заходить пасажир і йому каже, що вже є пасажири пільгових категорій, просимо пасажирів для того, щоб було більше розуміння, спитати дійсно, чи в салоні перебувають пасажири пільгових категорій, чи не перебувають. І водій має надати право цій людині запитати в салоні, тобто не виганяти, безпосередньо. Не грубити. Він повинен надати право даному пасажиру, тому що це права вже безпосередньо пасажира, і пасажир має право перевірити наявність пасажирів пільгових категорій або їхню відсутність. Якщо вже дійсно пасажир не переконався, що пасажири пільгових категорій є в транспортному засобі, водій порушує права даного пасажира, безпосередньо по даному факту звертається в управління транспорту і приймається адекватне вже рішення. Це вже виходить 5 порушень, які ми от, по суті передбачаємо за місяць. Це не йде відшкодування на повністю на маршрут. Дякую. У нас є на зв'язку глядач. Добрий вечір, ми вас чуємо. Добрий вечір. Будьте добрі, скажіть, я мати загибшого сина в АТО. І от я в 34-му тролейбері в Пижику їхала, і він мене вигнав з Пижика і обізвав самими останніми словами. І каже, дохни, це ще й дохнеш і ти. Добре, ми почули ваше питання. З такими водіями, як практика показує, з такими водіями в нас іде однозначне рішення. Даний водій в нас не буде працювати. Ну, по даному факту безпосередньо потрібно надати інформацію, час, в який даний випадок здійснився, і номер транспортного засобу. Номер транспортного засобу обов'язково? Обов'язково, тому що ми повинні безпосередньо прийняти рішення, щоб не було ніякої помилки. До кого ми приймаємо таке рішення? Також на останній сесії було не тільки затверджено, все ж таки посилена оця відповідальність водіїв, а також і запущено механізм стимулювання їх роботи. Так, механізм стимулювання в нас запущений. Це перерозподіл тої суми, яка відшкодовується на перевезення пасажирів пільгових категорій автотранспортом у розрізі 40% передбачається на автобуси великої місткості і решта 60% на загальний транспортний засіб.
Чому саме таким чином було прийнято рішення? Тому що, по-перше, це безпосереднє стимулювання перевізників для оновлення рухомого складу і придбання транспортних засобів великої місткості. Це перше питання. Ну і друге питання, як показує у нас практика, це саме великим, великогабаритним транспортом пасажирів пільгових категорій більше користуються. Дякую, пане Сергій. В нас ще є коментар Володимира Шрубковського. Давайте його подивимося. Це координатор Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області. Прошу відео. За останній період перед Новим роком у нас були майже кожного тижня. У нас було 1-2 випадки в межах області. По місту станом на сьогодні це питання трошечки вже менш таке актуальне, але є поодинокі випадки. Вони би могли б бути набути більшого такого розголосу, більшої такої ситуації, якби хлопці нас дійсно зверталися з цією проблемою. Якщо ми будемо говорити суто про учасників бойових дій, інвалідів війни, сім'ї загиблих, ця цифра нас більше 2400 чоловік. Це суто ми місто візьмемо. Я би хотів би звернути вашу увагу. Перше засідання в нас по Укртрансбезпеці інфраструктурі області по транспорту, в якій ми розглядаємо, був звіт за 17-й рік. І область, щоб не говорили перевізники, було відшкодовано на пільговий проїзд всіх категорій, в тому числі і нас, було відшкодовано більше 75 мільйонів. Цифра області. Більша ця цифра, звичайно, місто. Там десь місто заклало більше, там, я думаю, 30 мільйонів. Відшкодування на пільговий проїзд всіх категорій осіб. Відшкодування є і в повному обсязі. Якщо перевізники не звертаються або не доносяться до своїх водіїв, ну це вже питання їхнє внутрішнє. Сьогодні ж те, що було прийнято в на сесії міської ради, дана норма буде включена в програму, яка діє в нас в місті по допомозі учасникам АТО, членам їх сімей, по соціальному захисту і так далі, і так далі. Тобто від сьогодні жоден перевізник не матиме права відмовити ні дитині, ні члену сім'ї АТО. Це правильно? Абсолютно. Це раз. По-друге, я би хотів би також би звернути вашу увагу. У нас в маршрутках, ну ті, що їздять по місті, висить дуже така гарна річ. Написано, що в кожному таксі є 2 пільгових, 3 пільгових, 5 пільгових місць. Згідно сесії, номер там 20 від 7 липня, так далі, так далі, так далі. Це знову ж таки зводять наших людей в оману. Міська влада, сесія не вправі обмежувати кількість пільговиків, в тому числі учасників АТО, учасників бойових дій, сімей, інвалідів, не можуть. Вони можуть, там чітко вказано в даній постанові, що вони відшкодовують за 2, 3, 5. Пане Сергій, ваш коментар. Ну, як вже було зауважено, що в місті Хмельницькому даних випадків набагато менше. Дійсно, ситуація по перевезенню в місті, вона набагато краща, ніж по області. Тому що ми більш-менш врегулювали її. Стосовно відшкодування, я тут не погоджуюсь, тому що на автоперевезення в нас на 2018 рік передбачено 5 мільйонів, і на тролейбусні перевезення передбачено 60 мільйонів. Повністю це не по автоперевезенню, як я ще раз повторюся, це не закриває питання. Добре, в нас є закон, в нас стосовно, стосовно безкоштовного проїзду по учасникам АТО, членів загиблих і їхніх близьких, тут у нас питання вже прийнято однозначно. У нас є закон, є місцева програма. Чи працюєте ви з перевізником все ж таки над тим, якщо їде не заповнений транспорт, щоб брали більше пільговиків? Адже ну, ця категорія також в нас 44 пільгових категорії. З них так само і діти до 7 років, так, які добираються там в навчальні заклади. І деколи ситуація потребує того, щоб їх їздити в маршрутках. І ще там пенсіонери, інваліди, учасники бойових дій різних. Дуже велика кількість. Чи буде, ну, яка ваша позиція для того, щоб все ж таки цим людям було комфортніше користуватися нашим громадським транспортом і щоб ми всі якось зробили краще нашому місту і тим, хто тут перебуває? Саме основне наша позиція, це, звісно, ми повинні забезпечити максимальний комфорт для всіх учасників транспортного процесу. Це і пасажир, пасажир пільгової категорії, і це безпосередньо перевізник. В нас тут повинно бути повне взаєморозуміння і максимальне задоволення потреб будь-якої категорії. Я думаю, найближча можливість, що ми вирішимо, тобто коли буде більш-менш вирішено це питання, це коли ми запровадимо єдину пластикову картку. Добре. Я думаю, це саме найкращий варіант. Чому? Тому що ми будемо, по-перше, бачити об'єктивну картину по
користуванню пільговими категоріями. Ми будемо бачити, які напрямки потрібно передбачити по маршрутам, на якому напрямку потрібно буде передбачити більше відшкодування, на якому напрямку буде Дякую, менше. Дякую, пане Сергію. Очікуємо цих змін в нашому місті. Давайте пам'ятати, що ми також всі приймаємо участь у тому, як ми будемо жити і які процеси будуть відбуватися. Тому давайте будемо розумні, обачні і завжди звертати увагу на те, що діється навколо нас. На сьогодні все. Всім гарних вихідних. Зустрінемось у темі дня вже у понеділок. Тому до наступних зустрічей.